Пане Романе, сьогодні будемо згадувати одну зі знакових подій для України на шляху за боротьбу за незалежність, власне, а саме Майдан, який відбувся в Запоріжжі у 2014 році. Ви безпосередньо були учасником. Згадайте, будь ласка, ті події, з яким налаштуванням йшли, чи знали, що буде взагалі відбуватися? Я тоді вже такий досить досвідчений майдановець, якщо так можна сказати. Я брав участь, був у Києві перший Майдан. Виходив на Євромайдан вже у кінці 2013 року, коли там у мерії ще збиралися. Ну і вже на той час я мав журналістський досвід, працював журналістом, тобто я там і за покликом серця був, і, можна сказати, одночасно і працював. Ну і ще я був футбольним ультрас, а я думаю, всім відомо, що футбольні ультрас всієї України тоді об'єдналися і підтримували Майдан. Тобто ось тоді, 26 січня, коли був у нас розгін Євромайдану перед облгосадміністрацією, я був з друзями, ми тоді, можна сказати, повідомили всьому Запоріжжю, футбольні ультрас, що вони вийдуть теж і будуть охороняти людей, які там стоять. І, тобто були побоювання. Ну і ввечері стало ще страшніше, да, коли почався розгін, зараз вже це з посмішкою пригадуєш, але ось ніч з 26 на 27 січня, ну, чого тільки не думав, повідомляли, що вже там поліція там цікавиться, дзвонили і на моєму тодішньому головному редактору газети «Правда», де я працював, ось, і він, ну, попередив, сказав, щоб я був обережним. І дещо в мене тільки я пригадую, що Тільки донька народилася, ось їй був декілька місяців на той час, ось переживав, що якщо там заберуть кудись до відділку чи ще щось, ось, що далі буде відбуватися, і ми ж тоді ще ніхто не знав, що це насправді буде перемога остаточна, тому тоді такі, ну, все, що можна, тільки передумав. Вже вранці 27 січня адвокат. З адвокатом ми договір заключили, щоб якщо що, то до тебе там підійдуть, там десь на вулиці чи де щось, щоб адвоката відразу визивали. Які думки панували, які емоції хопили, коли побачили, що дійсно розпочався розгін? Насправді там, ну, за деякий час, вже колись темніло, ну, ще до розгіну ходили, ну, такі плітки чи чутки, ну, говорили, що може щось статися ось якраз ввечері, ну, і всі ж бачили в день, що скільки там ось цих тетушок, як тоді називали, зібралося прямо у будівлі облдержадміністрації. І тому чекали на щось, але дійсно це було несподівано. Найбільше лякало, що це були не тільки ж ці тетушки, там були і міліціонери. Тобто це міліція була разом, я не помню, тоді ще міліція, да, вони, мабуть, називались. Ось, разом з цими, ну, це були, ну, такого бандитського вигляду, якісь там тетухани, там такі на спортивних костюмах, там з такими там якимось держаками від лопат. Допомоги прохати у міліції, ну, неможливо буде, тому що вона з ними. Вже потім, коли ти десь ми убігли тоді до мене додому, я там тоді неподалік жив. І ось тоді, коли я вдома вже сидів, що я зрозумів, що я, ну, ще більше переконався, що, ну, треба виходити на ці майдани, треба боротися за перемогу, тому що, ну, такого не може бути насправді. Ну, коли міліція, якісь бандити, вони роблять одну справу, вони разом. Це, ну, в нормальному суспільстві, в нормальній країні це не повинно відбуватися ніколи. І тоді ще більш переконався. Ну і самий страшний момент був, коли ось ці там, ось ця юрба народу, ось ця орда, можна так назвати, звідси з цієї юрби почали вилітати ще сигнальні ракети. Ми ж там весь день знаходились, ну, у диму. Запах диму, всі там костри, ось коли там бочки ці вже ввечері там запалювали. І тобто ми ж, якщо б ми до мене додому там не встигли, ну, нас можна просто було по запаху тільки. Ну, тобто, де б ми на подвір'ї зустріли б цих тетушок, то, ну, мабуть, нам було дуже погано. Ну, було страшно за доньку, за родину, бо були вже такі епізоди, я як футбольний фанат, ну, знаю. Власне, тоді, у 2014 році, спостерігали таке об'єднання запоріжців, які вийшли дійсно на Майдан відстоювати свої права, відстоювати незалежну Україну. І зараз, що бачите, чи, скажімо так, щось змінилося, чи як тоді були готові боротися, так само і зараз?
Ну, це тут не трохи, а різні події, але ну, мені взагалі, я ще пам'ятаю, ще таким, ну, мабуть, майже юним, що приймав участь тут в Києві, був на Майдані у 2004 році. Ось це було одна з найбільших таких відкриттів, ну, для мене тодішнього, що люди ось так от об'єднуються, що вони разом. Я, ну, це один з таких моментів, коли я найбільше пишався взагалі, що я українець. Потім, коли події 2014 року, да, знову ось цей підйом. А зараз взагалі, ну, мабуть, ну, це ще було помітно на початку, там, в кінці лютого, на початку березня, ну, взагалі всі мобілізувались. Ну, треба ж чесним бути, не всі ж були прихильники Майдану, і зараз там вони там з'являються. А зараз навіть люди виходять, які, ну, я не знаю, вони тоді були проти ось цього, і вони все ж таки зараз всі такі українці. Ми ж пам'ятаємо, перший Майдан, він же без жертв, другий Майдан ми вже, на жаль, да, отримали Небесну Сотню, а зараз вже Небесну Армію, на жаль. І тобто ось ці всі люди, ну, треба ж все ж робити для того, щоб всі ці люди померли не просто так, ну, щоб їх життя, щоб закликало нас, щоб їх життя і смерть, можна так, закликало нас змінювати цю країну, змінювати світ, да, щоб він був кращим. І тобто, ну, не треба зупинятись, за цю незалежність треба кожного дня боротися. Пане Романе, ви також згадали, що коли виходили на Майдан у 2014 році, то були вболівальником, футбольним вболівальником. Знаю також, що ви вболівали і за те, коли грали ще команда футбольна «Металург» на кубок УЄФА. Я взагалі так з дитинства вболіваю за «Металург», ну, якраз почав ходити на футбол якраз за декілька місяців до того, як була проголошена незалежність України у 91-му році. І ось 91-го року був активним вболівальником, там, їздив на футбол і в інших містах, був футбольним ультрас. І дійсно для мене, як для футбольного вболівальника, події пов'язані з «Металургом», а це ж, ну, це бренд запорізький. Я вважаю, що це один з символів Запоріжжя, запорізький «Металург». І все, що з ним траплялося, це, ну, теж події в історії, як мінімум, міста. І тобто у часи незалежності дійсно така подія з «Металургом» трапилась у 2002 році. Ось якраз декілька днів тому було 20-річчя цієї події. «Металург» вперше в своїй, ну, тоді ще це була 70-річна історія, потім він став трохи старше. Так, ось він вперше дебютував на Євроарені, це був Єврокубковий матч. У нас тоді, ще я пригадую, якраз, ну, теж подія, будувався новий стадіон на місці старого Славутич Арена. Да? І трохи до Єврокубків тоді не встигли. Ну, тоді взагалі вже його відкрили, можна сказати, коли ми вдруге потрапили в Єврокубки. І тобто у нас не було стадіону, на якому можна було грати. Ми грали в городі, який зараз Дніпро називається, тоді Дніпропетровськ. Це дійсно таке було, ну, подія, нарешті, ну, ми довго чого чекали. Це було таке свято, навіть його не, це свято не споплюжив дощ, там сильний такий, прямо ось до старту перед самим матчем, дуже сильно такий злива. От, дуже запам'яталось, матч там трохи на півгодинки перенесли навіть із-за неї, але ми тоді там перемогли 3-0. Потім в 2006 році ми фінал Кубка України ще пробилися, це теж була подія. І знову вже в другий раз вже іграли в Єврокубках, і тоді грали з такою тоді крутезною командою, та й зараз вона в прем'єр-лізі англійський грає Ліц. Ось так, що це, да, були для запорізького спорту, це визначні події. Пане Романе, я вам дякую за розмову і слава Україні. Да, героям слава.